вами медовий хлопчик. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Сьогодні ми на фермі. Сьогодні ми на могійках УПА. Поїздимо сьогодні по долині. О, а може щось вже можна купити цінне? То ми купили, то ми купили. То більше нема що купляти. Так, нам потрібно оце. Нам потрібно масло. Так, ну це називається лимонний крем. Лимончика в нас нема. Зараз подивимося, що у нас тут. Цукру в нас нема, значить цукор зараз будемо робити. Але у нас там якийсь лимонний крем, по-моєму, ні, а нуль. Ясно. Так, ставимо ще масло, бо в нас виявляється, там є завдання на місці на маслі. Яблучне і вишневе морозиво. Так. Вишеньки нема. Зараз подивимося, що у нас з вишенькою тут. Так. Сік. Вишня, блін, яблучний. Так, тут щось у нас трошки закрилося. О, бджілки нам потрібні. Нам потрібні бджілки, нам потрібен мед. Так, ну ми зараз подивимося, що у нас тут. У нас немає оцього морозива. Палки. Треба поставити. Так, спилюємо. Так, а що у нас тут? Курівки нагодовані, боже, як добре. Так. Нам потрібно сою. А сої в нас нема. Ух ти, сік. Так, а ну зараз ми діамантики пошукаємо. Нема діамантиків. Ух ти. О. І все. Ясненько. Мед потрібен, мед потрібен. Ставимо такі, щоб нам освободити. Башню. Ставимо такі, що дуже швидко робляться. Ну, відносно швидко робляться. 5 годин і 6 годин. Так, і тут заодно ставимо. Так, а мені треба сою. Ух
ти. Сою. Соя. Нема соя. Ясно, динаміту нема, сої нема. Так. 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 Я вам зараз передзвоню.